Цими днями учнів Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів вчили діяти у надзвичайних ситуаціях. В закладі буцімто виникла пожежа. В передньому хімічному кабінеті в 308-му виявлено осередок загорання, тобто виявлена пожежа. Терміново попередити службу 101, включити систему оповіщення і розпочати евакуацію учнів. Доброго дня. Школа-інтернат Загорська, 28, в навчальному корпусі пожежа. Так. Дякую. Служба порятунку 101 попереджена. Вмикаємо службу оповіщення. І вмикаємо службу оповіщення. Ось такі головні етапи евакуації. Школярі з педагогічним колективом у безпечному місці не дочекують рятувальників. Тут же вчителі за списком перераховують всіх дітей. І все ж таки хтось з учнів з різних причин може бути відрізаний від виходів. Їх працівники ДСНС пускали за допомогою автодрабини. Та виникли труднощі, там було задимлення. Мене врятували. Було важко, тому що драбина була слизька, іменно ці поручні. А так, рятувальник був ззаді, тому я почував себе у безпеці. Загалом евакуювали понад 400 осіб. Повністю всі дії були пророблені, такі, як передбачені порядком, з повною евакуацією усіх учасників навчально-виховного процесу. Вся евакуація пройшла менше, ніж за 3 хвилини. Учні кажуть, що практичні навчальні евакуації, як в школі, так і в гуртожитку, їм влаштовують часто. Найголовніше – не панікувати. У нас постійно проводяться інструктажі, у нас є навчальні пожежі, теж лунає сирена 3 рази, і ми виходимо на подвір'я, так в гуртожитку і в школі у нас. Проводяться інструктажі щодо наших дій у випадку справжньої пожежі. Ні, не панікували, все пройшло дуже швидко. Додамо, що в ході цих навчань фахівці ДСНС вирішили проінспектувати і стан евакуаційних шляхів та справність пожежних гідрантів. Крім того, перевірили дотримання всіх протипожежних інструкцій, наявність вогнегасників, планів евакуації та відсутність пожежонебезпечних пристроїв. В одній з кімнат виявили подовжувач. Їхнє використання заборонено. Це одна із основних, це порушень правил пожежної безпеки, розділ 4.1.8. Це використання подовжувачів. Як я вже говорив вам, там вони заборонені взагалі законодавством. Ми зайшли, побачили пожежний кран, де є наліпка, пожежний кран, знак, номер його. Відкрили, він про комплектацію ми мовчимо, він заглушений. Тобто його там немає, ми бачимо тільки навісну шафу. Ще було зауваження стосовно вогнегасників. Вони є, розміщені на відповідних відстанях, однак деякі несправні. Зверніть увагу, на них завжди має бути раструб. Цим вогнегасником заборонено використовуватися, в нього відсутній насадка або раструб, тобто він рахується несправним. Загалом, зі слів інспектора, попри ці порушення, заклад має достатній рівень захисту і дотримується головних норм пожежної безпеки. Якщо взяти в загалом, даний заклад, він досить на належному рівні. Я вже ходжу сюди не перший рік, тобто знаю і людей, і керівників, і відповідальну особу завжди, чи можемо, так скажемо, допоможемо. Ну і взагалі я керуюсь такими, от як інспектор, що наше основне завдання – це не настільки покарати людину, як допомогти. Подібні заходи рятувальники проводять у більшості навчальних закладів області на підставі наказу прем'єр-міністра від 11 грудня 2019 року. Причиною послугувала пожежа в Одеському коледжі, в результаті якої загинуло 16 осіб.